На сцені соліст Національного президентського оркестру Анатолій Юрченко. Каже, класичний репертуар бійці сприймає з душею. Дуже яскраво, навіть самі музиканти не могли б уявити, що так відбудеться цей концерт. Його колега Вікторія Сачук переконана, головне для артистів – підтримати дух бійців. Наскільки б це банально не звучало, але можливо, я дуже теж надіюсь на те, що це хоч трішечки підтримати їхній дух бойовий. До Хмельницького з концертами для військових Національний президентський оркестр приїздить не вперше, каже його диригент, заслужений діяч мистецтв України Сергій Золотарьов. Сьогоднішній наш візит – це також продовження тої лінії творчої діяльності, яка направлена на духовне збагачення, перше за все, військовослужбовців. Якщо медики лікують тіло, мистецтво лікує душу. Концертна програма оркестру здивувала навіть професіоналів, каже диригент оркестру облмуздрамтеатру імені Михайла Старицького Леонід Деркач, який спеціально прийшов їх послухати. Це є камерна частина, струнна частина президентського оркестру. І це мене спочатку заінтригувало, але почувши декілька творів, зразу мені дуже сподобалося, рівень надзвичайно високий. Послухати президентський оркестр у Хмельницькій 15-й гарнізонний будинок офіцерів прийшли військові правоохоронці, курсанти Національної академії Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького, надзвичайники та жителі мікрорайону Ракове. Нам дуже сподобалося. Це, вперше я спостерігаю такий виступ, дуже гарно. Почастіше б до нас приїжджали. У планах оркестру виїзди у Харківські і Вінницькі гарнізони і в райони антитерористичної операції. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини Поділля. Центр.